Пандемія коронавірусу відсунула на другий план багато нагальних проблем. Тим самі проблеми від того не зникли. Прикарпаття, от яке останнім часом серед регіонів, які найбільше постраждали від пандемії, як завжди навесні, невдовзі може опинитися під загрозою повені. Але є гарна новина. Ані коронавірус, ані нестача фінансування не спинили місцевих науковців. Систему моніторингу води в річках, яка дозволяє прогнозувати повені та паводки, розробили фахівці Івано-Франківського технічного університету. І це саме та команда вчених, яка прогнозувала масштабну минулорічну повінь. Хоча тоді їх ніхто не послухав. Можливо, послухають зараз завдяки матеріалу моїх колег. У цих різнокольорових графіках і цифрах останні показники стану річки Дністер, температура та рівень води, вологість і температура повітря. Є поле архівів за добу, значить, і видно в часі зміну параметрів вологості, причому є залежності. При збільшенні температури зменшується вологість, вже є взаємозв'язок. До півметра буває міняється рівень води на протязі тижня. Цю геоінформаційну систему розробили науковці Івано-Франківського технічного університету для попередження повеней і паводків. Який буде рівень води, на яку територію ця вода, як кажуть, розілється, так, які території вона займе, чи є там люди, так, чи якісь споруди, і наскільки оперативно треба буде вивести населення для того, щоб не підтопили. Сконструювали і встановили в місті Галич на мосту через Дністер. Під час останньої повені в цьому місті вода піднялася майже на 8 метрів за одну ніч. Люди не встигали рятуватися. А розробка прикарпатських науковців дасть змогу попереджати про підвищення рівня води набагато раніше, ніж це стане помітно. Крім того, на базі університету створили спеціальний центр прогнозування і попередження паводків у Карпатському регіоні. Очолив його професор Олег Адаменко. Саме він на основі математичних розрахунків передбачив дві наймасштабніші повені в області. Останню 2020-го спрогнозував ще за 6 років до того, як вона сталася. І от бачите, от графік. Оце повінь 2008 року, а це от 20-й рік, оці два піки. Тобто це було спрогнозовано. Бачите, опубліковано мною було в 2014 році. Сама система – це автоматизований пост із набором різних метеорологічних датчиків. Дані передаються на загальний сервер. У майбутньому планується розміщення датчика для контролю швидкості течії річки. Це дасть можливість нам прогнозувати кількість води, яка протікає течею, прогнозувати взагалі повноводність самої річки. Розробники системи кажуть, однієї станції спостереження недостатньо. Бо лише на Прикарпатті понад 8 тисяч річок. Щоб охопити весь регіон, потрібно встановити щонайменше 30 таких станцій. Десь в верхів'ї ріки одна система стоїть, далі по течії ще декілька. І ми можемо в часі бачити, як змінюється рівень ріки. Наступну велику повінь на Прикарпатті науковці прогнозують на 2030 рік. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.